Протезист зі США Едді Леопольдо Фуентес вчить українських медиків новим методикам протезування. Сьогодні працює на одному з протезних підприємств. Після того, як у пацієнтів з ампутацією ніг взяли заміри для протезів, медики працюють з гіпсом. Серед них технік-протезист Володимир Облещук. Це вже йде обробка гіпсових негативів, підготовка до ламінування. Це все ручна робота, потребує повторних замірів за кожним, скажімо, зніманням кожного шару гіпсу. Це обробка індивідуальна до замірів, які знаходяться на нашому листку. Ми все вимірюємо, визначаємо і вносимо корективи. Після того, як зробили гіпсову модель обрізаної кінцівки, приступають до виготовлення протезної гільзи. Це основний елемент, який з'єднує куксу, тобто частину ноги, що залишилася, з рештою протеза. Технік-ортезист Остап Чайківський каже, освоюють новий матеріал. Гільзи з термопластів, їх якби швидше можна робити, і вони легше їх підганяти під пацієнта. Едді Леопольдо Фуентес – протезист, який працював з ампутаціями ніг і рук у різних країнах світу. Зокрема, 3 роки протезував людей після війни в Колумбії. Каже, це також були складні випадки. Едді ділився досвідом у Мексиці, Гондурасі, Гватемалі, Перу, Чилі та Болівії. Це термолін. Дуже гнучкий матеріал, він дуже комфортний для шкіри, має довгий термін експлуатації. Пацієнти зазвичай почуваються комфортно з цим матеріалом. Це, власне, внутрішня гільза, яка буде контактувати зі шкірою пацієнта. І йому буде комфортно ходити з цим коксоприймачем. Також ми працюватимемо над ходою. Будемо ще раз розглядати, яка має бути нормальна хода з протезом. Протезисти будуть бачити відхилення в ході пацієнтів та вчитимуться вирішувати ці проблеми. На навчання з Чернівців приїхав протезист-ортезист Іван Винниченко. Він каже, з ампутаціями працює рік. Стегна – це травми від вибухів, від мін, від просто якісь поранення, які потребують ампутації. Ну і це ампутації вище коліна, нижче коліна. Приїхали навчатися загалом в іноземних спеціалістів, так як в них мають більше інноваційних знань якихось, і більше використовують більш якісь новітні техніки. І тому було б більш цікаво дізнатися про щось нове, то, що не застосовуємо ми, і перейняти в них це. Едді розповідає, матеріал, з яким вчить працювати українських протезистів, дозволяє виготовляти протези вдвічі швидше. Нові матеріали дуже пластичні, ми називаємо їх динамічними. Якщо є хороше обладнання, з ними можна працювати дуже швидко. Якщо добре обладнання, ви можете прийняти пацієнта зранку, і вже після обіду він йде на готовому протезі. Але потрібно приготувати повністю всі інструменти. Персонал має бути натренований, мають бути гарні пічки для нагріву матеріалу. Хороша вакуумна система, і все має бути добре налаштовано, щоб працювати з цим видом матеріалів. Завтра протезисти робитимуть першу примірку готових гільз для пацієнтів. Обмін досвідом між іноземними та українськими протезистами і фізіотерапевтами організовують з 2015 року. Роблять це представники проєкту підтримки протезування в Україні «Протез Хаб», каже логістична директорка проєкту Олена Цимбалюк. За її словами, за цей рік в Україні провели 4 навчання. Ми навчаємо протезистів використовувати ці матеріали для того, щоб вони могли швидше робити протези, щоб могли більше пацієнтів за той самий час обслуговувати, щоб протези були комфортнішими для пацієнтів, щоб менше доводилось переробляти протези. І якщо чесно, ці матеріали деколи економлять не лише час, але і кошти, бо вони відносно недорогі. Загалом за тиждень у Тернополі планують безкоштовно зробити протези для 4 пацієнтів, яким ампутували ноги, розповідає Олена Цимбалюк. Питання не просто приїхати, показати, зробити це самим і поїхати. Питання в тому, що фахівці дійсно навчилися і могли ділитися своїм цим досвідом з іншими фахівцями. От, і з наших попереднього досвіду ми бачимо, що це дуже добре спрацьовує. І фахівці, які тут є з різних регіонів, вони знайомляться між собою, обмінюються контактами. І дуже часто, коли вони мають
мають якихось складних пацієнтів, а таке зараз, на жаль, дуже часто зустрічається, тому що у нас не заплановані ампутації, а травматичні ампутації, отримані під час бойових дій, то вони просто дзвонять колегам, обмінюються фотографіями, відео і спільно приймають рішення, як відкоригувати ту чи іншу проблему. Проводять навчання за підтримки швейцарського посольства та громадської організації «Пацієнти України», каже Олена Цимбалюк. Богдана Савицька, Суспільне новини, Тернопіль.